Вітаю, дорогі учні та учениці! Сьогодні вам пропонується написати словниковий диктант, але не простий, а у малюнках. Тема диктанту – складні слова. Перш ніж розпочати, розглянемо приклади, як вам буде потрібно працювати з малюнками. Найпростіше завдання – це коли на малюнку зображено один предмет. Вам необхідно з'ясувати, що ж зображене, і записати це слово. І ще раз нагадую, що тема – складні слова. На цьому зображенні чітко видно, що це самокат. Ось перед нами наступне зображення і завдання до нього. Коли ми можемо бачити такий пейзаж? І підказка – вам необхідно написати прислівник. На цьому зображенні ми бачимо дітлахів, які одягнені по-літньому, тобто тепла погода, навколо квіточки, сонце світить. А отже, ми легко здогадаємось, що такий пейзаж ми можемо побачити влітку. І слово «влітку» вам необхідно записати. Або ось таке зображення. Перед нами сукня і підказка, що необхідно записати колір. Ми бачимо насправді два – білий та чорний. Пам'ятаємо, що тема нашого диктанту – складні слова, а отже необхідно записати, що сукня чорно-біла або біло-чорна. У деяких завданнях вам можуть зустрітися дві однакові картинки. Як ось тут – дві валізи. Одразу ми бачимо, що одна маленька, а інша більша. І завдання до цього – збільшилась як? Тут правильна відповідь – вдвічі. Тобто ви маєте записати слово «вдвічі». Проте не хвилюйтесь, вам не потрібно буде здогадуватись, яке слово треба записати. У подібних завданнях вам зустрінуться ще додаткові підказки. Якщо вам знадобиться більше часу для того, щоб зрозуміти, що зображене, або згадати, як правильно пишеться те чи інше слово, ви можете ставити відео на паузу на тому чи іншому зображенні. Звертаю вашу увагу, що у цьому словниковому диктанті використовуються іменники, прикметники, прислівники та числівники. Усього 36 слів. Тож для того, щоб не заплутатись, рекомендую вам позначати кожне слово відповідною цифрою. Ці цифри ви можете побачити біля зображень в лівому нижньому куті. І ще раз нагадую, що мова йде лише про складні слова. Тож, починаємо записувати слова за зображеннями. Успіхів!
Упевнена, що ви легко впоралися з цим завданням і записали всі слова правильно. Проте в разі потреби ви можете повернутися до початку відео або до конкретного зображення і ще раз себе перевірити. Нагадую, що вам необхідно було записати 36 слів. Всі вони мають бути складними. Це іменники, прикметники, числівники та прислівники. Доброго всім здоров'я та гарного настрою!